В Україні можуть запровадити надзвичайний стан в енергетиці через блокаду залізничних колій на Донбасі. Таке уряду запропонував кризовий енергетичний штаб. Кажуть, якщо не розпочати віялових відключень електроенергії тепла, то антрацитового вугілля вистачить на 2 тижні. Без світла може опинитися Харківщина, Дніпропетровщина, Київщина, Чернігівщина, Запорізька, Сумська та Черкаська області. Детальніше Олексій Гоман. Модель, яка на сьогоднішній день працює, і дефіцит антрацитової групи, зв'язаний із непоставкою їх з альтернативних джерел, міністерство буде ініціювати введення надзвичайного стану в енергетичній сфері. Таку заяву зробив очільник Міненерго Ігор Насалик під час екстреного зібрання енергетичного штабу. Чиновники розповідають, енергосистема України не може обійтися без роботи тих станцій, які працюють на вугіллі антрацитової групи. На сьогодні, за словами очільника «Укренерго» Всеволода Ковальчука, на всіх теплоелектростанціях залишилося більше як 840 тисяч тонн антрацитового вугілля. За добу станції використовують близько 35 тисяч тонн, тож за таких умов палива вистачить менш, ніж на місяць. Якщо зменшити використання вугілля до 20 тисяч на добу, ТЕС можуть пропрацювати ще 40 днів, тобто на 15 днів більше. Керівник «Укренерго» Всеволод Ковальчук каже, зменшити використання можна за допомогою віяльних відключень. Коли буде спрацьовано ці залишки вугілля, ми не зможемо обійтися без обмеження споживачів, застосовуючи спеціальні графіки аварійних відключень. Якщо цей стан буде введено в режимі мінімальної допустимої за технічними, технологічними обмеженнями складу обладнання на електростанціях, ми зможемо зменшити споживання вугілля антрацитової групи до 20 приблизно тисяч тонн на добу. Прем'єр Володимир Гройсман переконує, зараз перейти на інші види палива неможливо. Потрібні час та мільярди. 24 мільйони тонн вугілля, яке ми виробляємо в Україні, споживаємо в Україні для виробництва тепла, електричної енергії, 9 мільйонів тонн із них – це антрацитова група вугілля. Антрацитова група вугілля добувається на території України, яка тимчасово не під контролем. Це той критичний обсяг, без якого ми сьогодні не можемо стабільно функціонувати. Рішення про затвердження надзвичайного енергетичного стану Кабінет міністрів розглядатиме на позачерговому засіданні вже завтра. Олексій Гоман, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.